Ситуацію на Донбасі та імплементацію Мінських угод 30 січня в Берліні обговорять президент України Петро Порошенко і федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Нагадаємо, восени минулого року керівники держав нормандського формату України, Німеччини, Франції і Росії домовилися, що голови МЗС цих країн мають підготувати дорожню карту, яка узгодила б послідовність виконання пунктів Мінських угод.